Усім привіт! Пішов третій тиждень, як я для вас знімаю відео про трансферні чутки та трансферні саги літа 23-го року. Сьогодні 15-те відео, ми починаємо приємного перегляду. Let's go! В мюнхенській Баварії залишилось два пріоритетні трансферни на це літо. Це Харрі Кейн та Френкі де Йонг. Так, дуже цікава інформація про Френкі де Йонгу, але я гадаю, що де Йонг нікуди не піде із каталонського клубу. Про ці трансфери повідомляє The Athletic. Поки що немає офіційної інформації, але все ж одно Фабріціо Романо повідомляє, що Рафаель Герейро – гравець мюнхенської Баварії. Коли появиться вже офіційна 100% інформація, я вам теж повідомлю, але зараз я вам кажу, що Герейро стане гравцем мюнхенської Баварії, контракт підпишуть на 3 роки. Деклан Райерс – пріоритетний трансфер для лондонського Арсеналу. Вони готові заплатити Вестхему 90 мільйонів фунтів. Ще вчора Деклан Райерс виграв, мабуть, в самому останньому матчі за Вестхем Лігу конференції. Може спокійно переходити до топ-клубу. Парі Сен-Жермен включився в боротьбу за Ілкаєм Гюндоганом. Нагадаю, що в німця закінчується контракт із Манчестер Сіті. Напевно, матч проти Інтера буде останнім для Гюндогана в Манчестер Сіті. Але все одно пріоритетом для Гюндогана є каталонська Барселона. Серхіо Бускетс провів переговори з Інтер Майамі. Ще вчора офіційно Мессі став гравцем клубу із МЛС. А вже сьогодні повідомили, що Жорді Альба, Серхі Бускетс, Луїс Суарес та Анхель Ді Марія можуть стати гравцями Інтер Майамі. Мюнхенська Баварія виставила цінник за Бенджамена Павара. Цінник буде приблизно 30-40 мільйонів. Бенджамена Павара хочуть купити такі клуби, як Манчестер Юнайтед, Мадридський Реал, Барса, та повідомлявся інтерес з боку ПСЖ. Це всі новини на сьогодні. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube та також Telegram канал. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! На все добре! Побачимось в наступних відео. До побачення.